Навали в піві дронів, постійні штурми і робота артилерії 24/7. Як тримає оборону на Харківщині 3-я бригада Нацгвардії, які досягнення має, розпитаємо нашої кореспондентки, у Ольги Калиновської, вона з нами наживо. Олю, то яка ситуація на Харківщині і з якими викликами зараз стикаються наші військові? Аню, весь попередній тиждень ми працювали на Донеччині, зараз заїхали на кілька днів на Харківщину, тому можу порівняти ситуацію щодо цих двох областей. Те, що об'єднує ці дві області, це те, що навала ворожих FPV і там, чим ближче ти їдеш до позиції, взагалі на нуль, практично неможливо проїхати без системи РЕБ, радіоелектронної боротьби, тому що FPV постійно в повітрі. З нами навіть їхав боєць, який мав з собою гвинтівку, звичайну гвинтівку, і постійно чергував за небом, хоча ми їхали на автомобілі, який був оснащений РЕБом. Якщо говорити про позиції щодо ближче до нуля, то тут теж працюють КАБи, але КАБи більше працюють саме по Харківській області. А що стосується нуля і трішки далі, от ми працювали з мінометниками, то дуже активно тут працює саме ворожа авіація, армійська авіація. Тобто гелікоптери, вони заходять з російської території, тому що ми були недалеко від російського українського кордону. Вони заходять з російської території і обстрілюють позиції наших армійців НУРСами, некерованими авіаційними ракетами. Звичайно, тут дуже активно працює артилерія, звичайно, працюють важкі дрони. Ну, власне, що, якщо говорити про нашу артилерію, зокрема про мінометники, то попри всі небезпеки, вони теж працюють 24/7. От саме цей мінометний екіпаж, мінометний розрахунок, вони працюють з мінометом 82-го калібру, вони стріляють по піхоті, яка лізе на наші позиції. От коли ми були у мінометників в гостях, а це десь годинка-півтори, вони випустили при нас близько 20 мін, тому що якраз пішов ворожий штурм. І це, наголошую, було в день. Давайте подивимося. Постріл! Постріл! Працювали по піхоті. Ворожецька піхота зайшла штурмувати наших. І по ворожецькій піхоті. Цілю разили. Угу. Ну, група десь до 8 завжди заходить чоловік. 8, буває, 4. Ну, вони по-разному заходять. Угу. Слухайте, так в день заходять? Вони ж під'їжджають ночі, а починають днем штурмувати. Ага. Тому що ночі їх теплаки по-любому стресують. Буває, і ночі починають штурмувати. Угу. Тож і ночі ведемо вогонь. Тут на Харківщині діють переважно, ворог діє переважно малими групами, як ви почули, накопичує вночі цю групу, а потім йде на штурм. Щоправда, ворожі коробочки бронетехніку тут теж застосовують. І от спартанці нам розповіли про один зі штурмів, коли ворог рухався трьома коробочками БМП, намагався висадити піхоту, але ця піхота, частина її була знищена, частина потрапила в полон. Для того, щоб взяти росіян в полон, нацгвардійці пішли на хитрість, яку саме, давайте послухаємо, подивимося. Три БМП залетіло до наших позицій, спішило піхоту. Одну БМП ми підбили одразу, після чого у наші позиції вступили стрілецький бій. Зразу на одній з позицій було взято 5 військовослужбовців Російської Федерації в полон. Один був з них 300-й. Наш боєць почав там кричати: «Хлопці, мужчини, я ваш, ідіть сюди». І вони так просто почали підходити, а потім він, типу, так і каже: «Ну що, ми українці, так що давайте зброю сюди». Вони одразу віддали зброю, віддали все БК себе. Доповідь була зроблена на КСП. І була потім спецоперація по виводу полонених до нас на КСП. Боєць на псевдо Рамзе, з якими поспілкувалися, один з тих, хто безпосередньо брав полонених, казав, що вони були слухняні, і доки чекали автомобіль для евакуації, вони розпитували в росіян. Найперше, спартанівців цікавила мотивація, чому росіяни взагалі пішли на штурм, чому вони прийшли на українську землю. Оскільки частина полонених була колишні ув'язнені, то найперша мотивація – це якнайшвидше вийти з в'язниці. Друга мотивація була гроші заробити, і були ще інші мотивації, які привели росіян у війну. Давайте подивимося. Поінтересувалося, чого сюди полізли. Що вони сказали? Вони йшли за гроші. Їм треба гроші. Вони живуть погано, їм треба гроші, сім'ю воспитувати, все. Ну, нас посадили, там одного посадили за те, що у нього була дівчина беременна, діло до свадьби йшло.
І п'яний на вулиці пристав, був викидиш. Він його пішов, зарізав, попав на зону. І після того пішов воювати. Ну, разні ситуації у людей теж бувають. Угу. В кого ще які ситуації? Ну, один був у нас, ми його не брали, прям його нам привели. З Вологди, Микола. Той пішов, сказав, за те, щоб не збухатися. Я пішов на вину, щоб не збухатися. Роботи нема, нічого нема. Сидиш вдома, тільки п'янка, десь якась підробітка. Я пішов, щоб не збухатися. Один був сильно наглий, це той, що побільше служить. Питався, ну, питався з нами поспорити, щось, свою політику нам нав'язати. А що говорив? Що ми повинні були їм здаватися, а не вони нам. Чого б це раптом? Ну, то, що у них краще живеться, все. У них забезпечення хороше, у них все, вооружение є, у них страна здорова. Ну, то есть, і в такому... хорошо, да? Да, у них все везде хорошо, тільки у нас в одних погано. Якраз під час нашої розмови, коли ми розмовляли з бійцями і з командиром підрозділу, йому повідомили, що бійці 3-го підрозділу Нацгвардії взяли ще одного полоненого. На жаль, ми не встигли дочекатися, коли вони повернуться з цим полоненим, тому що хотіли насправді поспілкуватися із ним, і з бійцями, які брали його в полон. Утім, командир підрозділу сказав, що це не поодинока ситуація, оскільки штурми тут тривають практично цілодобово, то полонені ще будуть, тому... Реально далі буде. Будемо далі спостерігати і за ситуацією на Харківщині, на Донеччині. Обов'язково будемо вам про неї розповідати, Аню. Оля, тобі дякую за інформацію. Бережи себе. Ольга Калиновська була з нами на зв'язку. І почули ми про роботу 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан», яка працює зараз на Харківщині. Зняти обмеження з України, розглянути прямі військові дії проти Північної Кореї. До цього президента США закликали в американському конгресі. До Білого дому звернувся голова Комітету палати представників із питань розвідки Майк Тернер. Він дорікнув адміністрації Байдена за кволу позицію. Пентагон ігнорував дані про дислокацію військ ДНР на територію Росії, хоча про це попереджали розвідки України та Південної Кореї. Участь іноземної армії на боці РФ Тернер називає червоною лінією. Вашингтону слід зняти всі обмеження з України на удари вглиб Росії. Не варто виключати і прямі військові дії проти армії КНДР, заявив конгресмен. Напередодні Штати підтвердили перекидання військ Північної Кореї до Росії. На Далекий Схід Пхеньян відправив до 3000 солдатів. Про це заявив радник Радбезу США Джон Кірбі. Нині підрозділи проходять вишкіл. Чи залучатимуть їх до бойових дій проти України, Вашингтон поки що не знає. За нашими оцінками, від початку до середини жовтня Північна Корея перекинула щонайменше 3000 солдатів на схід Росії. Вони прибули морем із району Вонсан у Північній Кореї до Владивостока у Росії. Потім рушили далі до численних російських військових полігонів на сході, де вони зараз проходять підготовку. Ми ще не знаємо, чи братимуть ці солдати участь у бойових діях разом із російськими військовими. Але така ймовірність, безумовно, викликає велике занепокоєння. Після завершення навчання вони можуть поїхати на захід Росії і там вступити в бойові дії проти українських військових.